Причина сплеску захворюваності у серпні – російські курортники, концерти, фестивалі та інші масові заходи, переконують у кримській правозахисній групі. Началась проблема, связанная с тем, что самолеты из России, особенно из Москвы и Питера, которые являлись наиболее зараженными регионами, регулярно от 30 до 70 самолетов прилетало в Крым. Плюс эти люди, которые прилетали, например, с Москвы, не проходили никакой самоизоляции и прямиком отправлялись в общественные места, пляжи, кафе. Ось, примером, концерт військової пісні у Ялті на набережній тисячі людей. Как же вас много, как это здорово, дорогие друзья! А це коктебель джаз-паті під патронатом пропагандиста Дмитра Кисельова і за участі його колеги Ольги Скабєєвої. Зі сцени лунають жарти про коронавірус, глядачів у масках майже немає. Еще раз говорю вам про коронавирус, хотя понимаю, что никакой социальной дистанции здесь нет, но хотя бы еще раз тоже напоминаю. А всех ультрафиолетом обрабатывают? Да, для проформы. Естественным путем, русское солнце. Друг на дружку, не кашляйте. У Керчі народні гуляння на площі Леніна відбувся військово-технічний форум «Армія-2020». Російську зброю дозволяли брати до рук усім, неодмінно дітям. Антисептиків поряд не видно. Колесо більше ребенка, посадили вон порулити, все весело, хорошо. Наприкінці серпня у Криму Путін, президент Росії, відкривав трасу Таврида. Стрімся, а то потім штраф прийдеться платити. На урочистостях поруч із Путіним десятки чиновників, менеджерів будівельних компаній та інженерів соціальною дистанцією знехтували засобами індивідуальної гігієни теж. У День знань в Криму святкові лінійки, як і на материковій Україні, їх дозволили тільки для першачків. Однак і тут у натовпах десятки людей і тиснява школярів у чергах до класів. Глава Криму, підконтрольний Кремлю Сергій Аксьонов, чиновники і викладачі – усі без масок. Все, ребят, молодці! На тлі концертів і фестивалів кримчани скаржаться на переповнені лікарні у соцмережах. Ось що пише анонім у пабліку «Подслушана Сімферополь». Вот пришла семейная пара сделать снимок легких. Женщина кашляет. В описании снимка двусторонняя пневмония с возможной вирусной этиологией. Женщина читала вслух, ей объясняли, что это означает. Попросили написать отказ от госпитализации, хотя по правилам должны вызвать скорую. А ось коментар користувача Кондрашенкова. Это происходит уже не менее 2 недель. Сражались с двусторонней пневмонией самостоятельно. Скорая приезжает и оказывает помощь, и консультирует, не госпитализирует даже при 50% поражении легких. Мест нет. Не помогают ни звонки, ни жалобы, ни уговоры. Участковый врач в лучшем случае придет послушать дыхание и померить температуру. Больных с пневмонией не счесть. В останній тиждень серпня у Криму зафіксували понад 250 випадків зараження коронавірусом, за даними влади, призначеної Кремлем. І це абсолютний рекорд за всі 5 місяців пандемії на півострові. Але навіть ці цифри занижені щонайменше втричі, кажуть правозахисники. Вони помітили за дивним збігом обставин. На півострові ще жодного випадку інфікування в російській армії, поліції, ФСБ та інших силових структурах. За статистикою, діти теж не хворіють. Пример, который говорит о заниженной статистике, эти дети. Еще в марте и апреле нам несколько врачей в разных, причем районах Крыма, подтвердили, что ситуация у них была такая, что если поступают дети с признаками ковида и с пневмонией, то даже при наличии пневмонии этих детей все равно не тестируют. Вот. То есть их лечат по протоколу обычной пневмонии, но тем не менее они отправляют на ковид. Схожа історія у кримчанина Костянтина Виноградова. Розпожив нагляд не хотів визнавати, що у чоловіка коронавірус, його лікували від запалення легенів. Хоча я був в тяжкому стані, вчора, позавчора врачі боролись за мою життя тут, в Ялтинській лікарні. Роспотребнадзор не хотів давати дані о моєму вірусі корона. Уже підтвердили у моєї сестри. У сестры моей жены, у свояков. Все равно Роспотребнадзор подвергал жизнь мою опасности, так что врачи не могли приступить к лечению, как положено лечить коронавирус. Це відеозвернення Виноградов у соцмережах надіслав Сергію Аксьонову. Після цього особисті дані кримчанина опинилися у мережі. Какое вы имели право разглашать? Кто мы, откуда? Мы живем в деревнях. Нас камнями хотят закидать.
Минулого тижня у Федеральній службі з нагляду у сфері охорони здоров'я визнали, статистика щодо захворювання на ковід не точна, інфікованих більше, натякнула голова організації Алла Самойлова. Провину за хибні дані переклала на лікарів на місцях. Медучреждения по-разному кодируют причины смерти пациентов, умерших на койках в стационарах, предназначенных для лечения больных COVID-19. Часть из них регистрируется как умершие от сердечно-сосудистых и других заболеваний. Чому Крим випередив Росію за темпами поширення коронавірусу, навіть за російською статистикою кримчан? Опитаних нами є власна версія. З увеличенням приїжджих, я думаю, тільки з цим. Вот, тому що до цього у нас темпи були зовсім другі. Сезонні це свої заболівання, осінні, так що простуди, грип і все впереді. Не придержуються. Ну, не придержуються, то, що говорить по телевізору, менше виходити треба. Я думаю, з приїжджими. Як будемо соблюдати всі рекомендації? Мити руки, соблюдати дистанції і как бы, маски. Ну, маски я скептично до них відношусь. Маски ніхто не соблюдає. Ну, в основному дезінфекція рук, маски і соблюдати тривання. Ну, я так думаю, що курортний сезон відкрили, тому коли у нас був жорсткий этот санітарний контроль, було менше. Пам'ятаєте, 18-20, а зараз навіть за 100 перевалює. Наверное, курортный сезон повлиял, сделал свое дело. Ну, я понимаю, что проблема существует, но я предпочитаю сильно в это не вникать, чтобы не пугаться. И, ну, будет так будет. В умовах коронавірусних рекордів Криму бракує лікарів для роботи з інфікованими. Про це навіть написало офіційне видання федеральних зборів Росії. Приміром, ситуація в лікарні Керчі настільки критична, що її доручили взяти під особистий контроль Аксьонову. Ми проводили виїзний прийом в Керчі, зустрічалися із колективом лікарні. Сергій Валерійович, прошу звернути ваше увагу на те, що дефіцит кадрів в Керчі надзвичайно високий. І при тому, що організація, звісно, хороша, і главврач справляється, тим не менше, ця ситуація залишається достатньо актуальною. Прошу все-таки взяти на свій личний контроль цей питання. Щоб зменшити навантаження на медперсонал, лікарня в Сімферополі опублікувала список затребуваних вакансій. Для боротьби з коронавірусом запрошують лікарів всіх спеціальностей. А які ще вакансії свободні? Врачі, А які спеціалізації? Независимо от вашей специализации, вы будете работать в качестве врача-пульмонолога. Красной зоне только пульмонологические больные. Поэтому, согласно приказу Минздрава, любые специалисты, кроме стоматологов, могут работать врачом-пульмонологом. Там же у Сімферополь від коронавірусу помер лікар, і це визнали місцеві чиновники, кардіологу, який чергував у відділенні реанімації та інтенсивної терапії для хворих на коронавірус, було 43. За даними призначеної місцевої влади, начебто інших смертей медиків не було, а за весь час пандемії в Криму перехворіли коронавірусом 269 лікарів. Пік захворюваності на COVID-19 у Криму прогнозують саме на вересень. Вже у жовтні в Росії запланована масова вакцинація від коронавірусу. Нині препарат випробовують.